Урок безпеки для наймолодших. Прикарпатські ювенали провели тематичний захід для івано-франківських дошкільнят. Малечі пояснили, як поводитись під час повітряної тривоги, основи мінної безпеки, а ще правила дорожнього руху. Це зараз дуже актуально. Зменшився день, у нас швидше темніє, тому ми розповідали діткам, що їм необхідно носити світловідбиваючі елементи, дотримуватися правил дорожнього руху. Такі заходи поліцейські проводять систематично, але в зв'язку з тим, що у нас воєнний стан, дітям це актуально як ніколи, кожна дитина має дотримуватися правил повітряної тривоги, мінної безпеки та, звісно ж, правил дорожнього руху. Такі заходи ми проводитимемо в кожному навчальному закладі, будемо старатися обійти кожен клас, щоб кожна дитинка пам'ятала і знала всі свої обов'язки та права. Вихователька Юлія Петришин запевняє, цей урок дітлахам точно запам'ятався. Все пояснили нашим діткам, показали, роз'яснили. Діткам, я думаю, це було дуже цікаво, і вони засвоять ці звання на все своє життя. Наприкінці заняття малюкам розповіли про особливості роботи поліції та показали спецспорядження. Також дозволили посидіти у службовій машині та застосувати спецсигнали. У планах поліцейських відвідати якомога більше навчальних та дошкільних закладів. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».